Гадаю, як завжди, почну з серії поєдинків. Хоча така думка прийшла, можливо, застосувати відразу 160Х через вудку. Не знаю навіть. Невідомо, наскільки реально, що буде дістати. Тому якось так на розпутті. Потрібна ця легендарна на Дунаї. Ну, не дуже так потрібно, але непогано було б мати. Турнір ще попереду. І турнір на якій локації? По нагородам Дунай також. Гадаю, не буду форсувати події і трохи пізніше тоді. Як вони ще по-хитрому зробили, вони поєдинки зробили нам не конкретно на потрібні приманки, а вказали не ту локацію вибрав, а вказали просто локацію. Тобто може випасти легендарна і буде випадати, яка в нас... А що це так? Якось не зрозуміло. От як зараз, до прикладу, випала легендарна, яка не та стоїть у нас в завданні. Ну і добре. Гравець робить серію, тому здам йому поєдинок. Цей гравець часто зустрічається зі мною у викликах. Можна сказати, майже в кожному зустрічається. Не знаю, він мене помітив, не помітив у викликах, але я його запам'ятав дуже добре. Вже випадає потрібна приманка. Дуже мале комбо, дуже погане. Це, мабуть, те комбо, про яке я казав якось в подіях. Не встигаєш навіть вкластися в це комбо. Потрібно зараз обов'язково додати миттєвий. Рекорди можна буде робити тільки з миттєвим на цю легендарну. Буде дуже шкода, якщо буде якийсь рекорд, а в комбо вкластися не вийде.
вибачаюсь, інколи буду сьорбати, наколотив собі чаю. Сьорбати, плямкати. Якісь нагороди вже приходять. Приходить перша коробка. Так і не зрозуміло, за що дають зірочки. За незвичайні, можливо. Дивлюся, вже дехто натягав, дехто, деякі гравці. Знову сонар в мене дуже поганий. Але, як я кажу, серед всього цього навіть не знаєш, що обирати в першу чергу, коли немає жетонів. І сонар не хоче підтягуватися. Ну, коли сонар 70%, то більше вже дуже важко підтягується. Не хоче, не треба. Які там вже показники у суперників. Знову попадає та легендарна, яка потрібна. Все-таки є підозра, зірки дають за незвичайні. Потрібно це було перевірити, від берега ловити. Якщо дають за незвичайні, то можливо пакети закрити буде досить нескладно, якщо за незвичайні та елітні дають. Якщо за щось інше, то буде важко. Це, мабуть, саме менше комбо з усіх локацій. Якось непевно Анджей грав, приходить і наступна коробка. Так, гадаю, це за незвичайні приходять. Переконаюся. Переконаюся, напевно. Так. Така цікава зірочка. Ніколи такого не було. І ніколи не ставили легендарних пакетів, які потрібно закривати. Був час, не грав в гру місяця 3, можливо, за той час
було таке завдання, були такі пакети. Але скільки граю, такого не пам'ятаю. Мені ще ніхто не казав, але гадаю, є такі думки, звідки в мене скільки посилювачів. Все чекав цього запитання, але ніхто не задає цього запитання. Звідки в тебе скільки посилювачів? Відповідаю. Потрібно грати так, особиста моя думка, максимально економити посилювачі там, де їх можна зекономити. От зараз легендарну я в такому положенні ловлю, а міфічну ловив в такому. В мене цих і посилювачів більше всього, і саме доцільніше. Не знаю, то жест добрий або жест недобрий. Незрозуміло. Тому так посилювачі накопичуються. Але і з іншого боку також можу сказати, скільки багато посилювачів в мене ще ніколи не було. Це також мій пік по посилювачам. Особливо тішить це кількість ліски. Ліска – це самий потрібний ресурс по посилювачам, і трохи запас маю. Вибачаюсь. Дуже важко дихати. Ну добре, як скажете, буду не дихати. Якась в нас невідома нова приманка. Дуже вона в мене якась погано прокачана. Чому це вона в мене така? Добре з комбо є, нормально. Бичок голова. Що за приманка, не зрозуміло. Суперник віддав поєдинок. Змусив дарма тільки використати посилювач. Забувся відкрити під завтра нову локацію. Пакет золотий. Хоча він не випаде там нічого. Завтра на нову локацію. Але надія, як завжди, є. Не помітив, який там клан був. Але, здається, такого клану не знаю. Не дуже часто незвичайні випадають. Мої вітання гравцю, клану, нашому, мабуть. Вибачай, перериваю серію. Дякую.
Перший раз, здається, зустрічаю цей клан. Не знаю цього клану. Знову український клан і знову такого клану не знаю. Мої вам вітання. Знову там, де можна. Бачу, суперник не дуже сильний, тому там, де можна зекономити, там потрібно економити. Ну, це особисто я так граю. Звісно, якщо ризикувати, ризик дуже великий вам, то не потрібно так робити, як я роблю. Незвичайно навіть от так приходить рекорд, і я його не зможу взяти, бо комбо не дозволить. Показувало 53 плюс, витяглося 52 плюс, що означає немає миттєвих. Береться ще один коробок. Досить так багато потрібно буде. Спробую набити миттєвих. Навіть не знаю. Використовувати вагу, не використовувати. На вагу можливо зайде більший рекорд. Або витрачена вага буде на вітер. Два варіанти. Нам там не потрібно по 10 штук якихось розмірів ловити. Ні, не потрібно. Ну і добре. Дадуть, не дадуть. Здається, дають, але суперник не слабкий. Медальки, які дають за соті місця в нього.
Ще жодної елітної не було. Легендарної. Подивитися, скільки зірок дають за елітну. Або дають, можливо, не дають взагалі. Не скільки. Так, серії виконані. Основне тяжке вже зроблено. Наступний коробок. Знову ваучер на 4%. На Балтику приходить. Видно, деякі цікаві гравці сидять в засідці. Цікава така медалька. Не пам'ятаю такої. Цікавий гравець, цікаві медальки. Цікаві рекорди. Цікаві чемпіонати. Зараз він задасть жару під кінець виклику. Як цікаво, незвичайні не падають. На цій локації у нас всього одна загадкова. Гарно зірочка виглядає. Які рекорди вимагають у нас? «56». Так, на перший погляд, це 14 зірок повинно бути. А можливо, то вже 15 зірок. 56. Але все одно в завданні стоїть 15 зірок. Наскільки пам'ятаю, 15 зірок стартує з меншого показника. Там показник десь 87, 8, 9 можливо. Це вже трохи більше, ніж нижчий рівень
15 зіркал. Так, що там? Невже ніхто не обігнав? Дивно якось. Абсолютно дивно. Як це? Гоша не обігнав. А нам виклики потрібно? А так потрібно. А, один навіть потрібно виклик. Ну добре. Вибачаюсь, потрібно зачекати трохи. Один, два, три. Є. Палтус. Нагороди змінюються, але дивлюся, всі нагороди будуть на Балтику. Дякую, чергове відео знято.